Всім привіт! Сьогодні 13 грудня 2022 року. І поки є натхнення, буду знімати все ж таки, як я бачу, перехід на технологію прямих посівів. І одним із головних елементів технології це є підготовка до цього прямого посіву, це є збиральна кампанія попередника. Тобто зараз ми не будемо спілкуватися з приводу там, або це ноутіл, або це стріптіл, там, чи віртітіл. Тобто це стосується, в принципі, любого прямого посіву, там, де солома і полова буде залишатись на поверхні ґрунту незароблений. Тому це моє бачення і хочу висловити свої думки з цього приводу. Тому є така у мене презентація на один із семінарів, який проходив влітку в компанії Технополяграгро. Моя доповідь була з приводу штригельної борони Вольта. Але, в принципі, це всі ті питання, що важливі, я хотів їх висвітлити. Тому я вам буду, як в попередньому відео, накладати слайди з своєї презентації. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментар для підтримки цього відео і розповсюдження його. Хочу одразу додати ще таку ремарочку з приводу попередніх відео про Херсон. Дуже багато коментарів з протилежної сторони. Я не вступаю в дебати з ними в перепалку, не хочу втрачати свою енергію і набиратися їхньої енергії, але Подгоріло в них дуже круто. І як здається, що здається так, що ми отримали якісь кошти за те, що знімали це відео з Андрієм, і ми якісь, мабуть, проплочені іноагенти. Але це все ж, звісно, ми розуміємо цю ситуацію, що насправді є так, як воно показано. І те, що насправді наші снаряди розбили ті склади, ту територію, але якщо б не приїхала туди російська техніка, то нашим не довелось би стріляти. І незважаючи на те, що там великі, як кажуть, великі враження від снарядів. Фермер радіє, тому що він вільна людина, тому що він буде жити на вільній державі, в вільній країні Україні, і буде підніматися цей бізнес, і все в нього вийде. Я так рахую і дуже на це сподіваюся. Тому переходимо до все ж таки одного із головних елементів технології – це збирання попередника. Тобто, якщо ми візьмемо і будемо розписувати любу технологію або зживлення, або захисту, ми будемо починати, наприклад, там, до посіву. При технології прямого посіву, неважливо, яку ви технологію обираєте, або це буде якась ваша якась гібридна технологія, не обов'язково вона буде мати назву. Це ваша технологія. І ви будете використовувати ті чи інші елементи, все одно необхідно підходити зі збирання попередника. А якщо дивитися далі, глибше, то я б навіть розпочав би з використання гербіцидів, інсектицидів, фунгіцидів попереднику. Тому що це також має вплив на наступні культури. І ми маємо розуміти, які ми гербіциди використовуємо для того, щоб не, як кажуть, не довелося нам пересівати або взагалі нічого не отримати в наступному році або в наступному сезоні. Тому все ж таки ми починаємо зі збирання попередника. І наше головне питання в зборі попереднику – це нерівномірне розподілення солому. На жаль, досить мало фермерів приділяє цьому увагу,
Тому що ну, ми так звикли обробляти ґрунт, і в принципі рівномірне розподілення не так було важливе. Можна було запахати, задискувати, там ще щось зробити, спалити, наприклад. Це теж доволі часто такий елемент технології використовувався у багатьох фермерів. Тому, в принципі, не будемо про це, але знаємо те, що цьому не приділялося великої уваги. Але насправді ті люди, які навіть займалися класичною технологією, приділяли цьому увагу, тому що навіть обробіток ґрунту, якщо нерівномірно розкладена солома або є якісь певні валки, то ускладнювався обробіток ґрунту. Тобто сам навіть дисковий агрегат він не міг рівномірно обробити ґрунт. Тому навіть класики, ті, хто більш поглиблено звертають увагу і більш поглиблено, як кажуть, йдуть процеси, які відбуваються в полі, то вони відмічали те, що їм вже недостатньо якогось нерівномірного там розподілення соломи. Їм вже необхідно рівномірне розподілення соломи. Тому я вам вставлю слайд, який показує, що солома може лягати нерівномірно. На це впливає декілька факторів. Перше, це невірні налаштування розподільника, тобто треба там є можливість розподіляти солому, є там певні настройки, які можна використати для того, щоб вона більш рівномірно лягала. Друге, це висока вологість збиральної культури. Ми розуміємо, якщо у нас культура призволожена, то подрібнювач і розподільник на комбайні не може справитись з сирою, вогкою масою. Да? Тобто він її буде все одно кидати якось пучками чи не розподіляти на ту ширину, яку бажано нам зробити. Третє це питання, це все ж таки велика ширина жатки. Тобто деякі фермери хочуть поставити більш широку жатку на свій комбайн для того, щоб загрузити максимально комбайн. Але ми всі ми розуміємо, що да, можна трошки пожертвувати шириною жатки, ну ходити на декілька кілометрів швидше. Не завжди швидкість це гарно, ну добре, я це розумію, але все ж таки нерівномірна розрівнена солома. Це дуже великий мінус, і слід звернути увагу. Тобто не чіпляти широкі жатки, або якщо чіпляти широкі жатки, то встановлювати додаткові розподільники соломи. Четверте питання це неправильні ножі на подрібнювачі. І також п'яте це відсутність полового розкидача. Зараз я вам вставлю фотографію слайда, це які можуть бути ножі на подрібнювачі. Тобто вони можуть бути або гладкі, це самий класичний варіант, або зубчасті, це більш агресивний варіант, який більш жорстко рубає любі рештки. І третій варіант, зображений на даному слайді, це такі подрібнювачі з лопаткою. Для чого вони необхідні? Вони необхідні для того, щоб збільшувати воздушний поток в самому подрібнювачі. Тобто, і коли він аж такий аж утворює в самому комбайні вакуум. І тоді сам поток повітря і маси, та, яка виходить на розподільник, вона набагато більша, і можливість розподільника розподілити краще солому набагато вища. Тому прошу звернути на це увагу. Да, ці з лопатками ножі вони можуть трошки збільшити витрату пального вашого комбайна, збільшити навантаження на ваш комбайн, але все ж таки, я думаю, що воно того буде вартувати. На наступному слайді, як кажуть, зображені самі розподільники цієї соломи. І ми бачимо, що є певні налаштування, тобто ми можемо оці ламелі або звужувати, або розширювати. Кожен комбайнер, який працює на комбайні, він розуміє, що це таке і як це робиться. Але насправді, що власники, що там деякі агрономи, або, наприклад, якщо комбайн прийшов до вас по найму,
Ну, якщо ти сам йому цього не скажеш, то він туди не полізе і нічого не буде робити, тому що для нього це не важливо. Йому важливіше, щоб його комбайн працював справно, щоб гектари йшли, наприклад, да? Тобто, щоб комбайн не ламався, не зловив там десь якогось каменя, стовба там, чи щоб комбайн не забило. Але для розподілення соломи це вже більш важливо для агронома. Тому вам, агрономи, рекомендую звернути на це увагу, якщо ви на це увагу не звертали. І ще один слайд. Це висока вологість маси, як ви бачите. Особливо це стосується льону олійного. Якщо там, це на великій фотографії, якщо там велика вологість маси пожнивної, то питань до посіву буде дуже багато. Я зі свого досвіду це знаю. Тому сьогодні я все ж таки більше звертаю увагу на роздільне збирання льону олійного. Завтра, до речі, в мене захист магістерської роботи і тема норма висіву льону і різні фони удобрення льону. Ну і наступний слайд, це те, що я вже казав, це неправильний підбір жатки. Як ви можете бачити, йде комбайн кейс, і він просто не в змозі докинути до, як кажуть, до стика проходу всю масу. І у нас буде відбуватися те, що в одному місці у нас буде більше соломи, в другому місці у нас буде менше соломи. Наступний слайд – це половорозкидачі. Одним із головних елементів в розподіленні решток – це все ж таки розподілення полови. Тобто солома – це добре, але є ще полова, яка теж лягає, і з полови дуже часто лягають втрати. І одне діло, коли ми втрати розподіляємо по всьому полю, і вони в нас більш рівномірні. Друге діло, коли вони в нас йдуть волками. Особливо це ми можемо відмічати при посіві озимих культур, якщо у нас не досить гарний агрофон, удобрений агрофон, то зразу на цих полосах, де не був включений подрівнювач, одразу у нас пшениця або ячмінь мають світліший колір, якісь вже некрози на них відбуваються, тобто дефіцити елементів живлення за рахунок того, що падалиця являється там великим конкурентом. І тут зображені декілька видів половорозкидачів. Вони можуть йти в комплекті з комбайном або можуть додатково встановлюватись уже на той комбайн, який є у вас. Це також додаткова витрата пального, але все ж таки це дуже важливий елемент. І особливо, якщо у вас буде технологія ноутіл, це буде дуже, дуже для вас критично, наявність половорозкидача. Наступний слайд – це нерівномірно розподілена полова та солома. Це неякісний посів. Дійсно так, якщо солому ще можна трошки чимось якось спробувати розрізати, то якраз таки полова, вона може просто вмятися, і ви не зможете якісно посіяти. Це може, в свою чергу, в певній мірі знівелювати анкер, тобто або це буде анкер для нарізання смуг там, наприклад, при технології стріптіл, або це буде анкерна сівалка, яка буде сіяти наступну культуру, вона може, в принципі, полову нівелювати. З соломою трошки складніше, з половою трошки легше. Наступний слайд. Чому вольта сіє слідом за комбайном? Я хочу ще трошки зупинитися на тому нерівномірному розподілені соломи, що відбувається. Головна умова рівномірного покриття це все ж таки вологоутримуюча здатність. Тобто не то, що вологоутримуюча, це як покривало те, яке ми ложимо на поверхню землі. Якщо ми рівномірно кладемо це покривало на поверхню землі, неважливо, яким воно буде шаром, да, товстим, тонким. Гарно буде зберігати температуру ґрунту або гірше, але буде рівномірно. І коли, наприклад, у нас буде прямий посів ріпаку, то
це буде рівномірні умови для кожного ряду, для кожної насінини, для кожного сашника. Якщо буде нерівномірно розподілена солома, то що відбувається? Наприклад, там, де буде більше солома лежати товщим слоєм, вона вологу буде отримувати краще. Там, де тоншим слоєм, там волога буде виходити скоріше за рахунок того, що земля буде більше прогріватися, і це дасть змогу більше вологі втрати вологу. І коли ми будемо сіяти, ми не зможемо з вами правильно налаштувати сівалку. Під які умови треба налаштовувати сівалку? Чи під ті, що вологіші, чи під ті, що сухіші? Тобто десь ми програємо, а десь ми виграємо. Ну, в більшій мірі ми програємо, що там. Тому що там, де вологіші умови, нам треба буде заглиблюватись. За рахунок того, що посіяти вологий ґрунт там, де сухіше. Да? І там, де сухіше, все одно буде на велику глибину йти посів, тому це трошки недобре. Тому рівномірне розподілення дуже важливе. По-друге, це важливо навесні, коли ви будете сіяти ярову культуру. В одному місці у вас перегрівання буде скоріше йти, в другому місці мідленіше. Там, де скоріше, ви вже можете заходити, там, де мідленіше, там не можете заходити. Будете чекати, коли там уже буде ґрунт ще більше і більше прогріватись, провокування бур'янів в різні, ну, тобто в різний час, там буде швидше провокування і треба вже буде заходити гліфосатом. А тут ще не дозріло, земля ще не спровокувала бур'яни, і ви зайшли, спрацювали гліфосатом, а потім на цьому місці виросли бур'яни. Тому це, ну, агроному з таким полем дуже важко працювати, тому цьому треба приділити дуже велику увагу. І як я вже казав, наступний слайд, чому працювати слідом вольтою треба за комбайном. Тобто не обов'язково вольтою, не обов'язково великою штригівною бороною, можливо, обичною пружинною бороною працювати, якщо є така можливість. Беремо діагональ і по діагоналі працюємо і розтягуємо ці рештки по полю, якщо ваш комбайн не спрацював настільки якісно, щоб ви були цим задоволені. І це треба зробити якомога раніше, там, або одразу за комбайном, або через день-два, але не через 3-4, тому що на 3-4 день ваша солома вже уляжеться і підняти вам цю солому буде досить важко. Зрозуміло, тобто підняти її практично неможливо. І вона вже не буде так якісно розподілюватися, так як аби ви зійшли, наприклад, за комбайном. Наступний слайд – це важливість висоти зрізу. В нашому клубі ноутілерів досить багато йде суперечок з приводу того, яка ж все-таки має бути оптимальна висота зрізу. Середи, як кажуть, прихильників класичної технології є такий уже, як кажуть, факт, що висота зрізу має бути там на рівні там 5-6 сантиметрів, тобто, але вище, ніж перша міжусля. Я, в принципі, не можу це не заперечити і не, як кажуть, підтвердити. Це, як кажуть, сформована така думка, що в першому міжузлі є певні якісь вузли, які не будуть давати можливість випоровувати вологу. Ну, насправді там ніяких вузлів немає. Тобто все одно рослина так створена, що йдуть судини по всій рослині. І там немає ніяких замків, які там закриваються, відкриваються. Тому, на мою думку, це хибне ствердження. Чим важлива для мене висота зрізу соломи? Якщо ми розуміємо, що в нас буде яровий посів, і якщо у нас не дуже якісне розподілення на комбайні, то ми можемо зробити вищу висоту зрізу для того, щоб залишити рештки якомога більше на своєму місці. Якщо, тобто, що це дасть? Це дасть снігозатримання, як, наприклад, на фотографії. Це дасть снігозатримання, і більшість соломи останеться на своїх місцях. Тобто і розподільнику менше маси потрібно буде розподіляти по полю,
Також це, в принципі, дасть, що менша маса буде йти через комбайн, і втрати будуть на меншому рівні, як мені так здається. Нижче сріз, все ж таки, це більша маса через комбайн, це більш питань до розподільника і так далі, і тому подібне. Але, якщо у нас посів, наприклад, іде озимого ріпаку після стерньового попередника пшениці, то висота срізу, в першу чергу, це, якщо це мінімальна висота срізу, це дасть можливість не затіняти рослинку ріпачку, тому що він сильно відчуває затінення, він відчуває, що це конкуренція, як і люба рослина, відчуваючи конкуренцію, перше, що стимулюється синтез гормону гіберіліну, який відповідає за видовження міжвузель, за ширину листкової пластини. І рослинка починає стимулювати гіберелін для того, щоб синтезувати гіберелін, для того, щоб витягуватись і, як кажуть, бути зверху і впитувати більше сонця, ніж ті сусіди, які ростуть поруч. Тому вона на перших етапах буде слому відчувати як конкурент. Тому велика висота не дуже доцільна при посіві ріпаку. Також висока стерня дасть можливість менше розподілити солому. І чим менше ми соломи розподілимо, тим більший шанс того, що покрив нашої землі буде недостатній для того, щоб великі пікові температури, як кажуть, влітку, після якихось опадів, що цей покров зможе утримати вологу до того моменту, коли ви зможете провести просів ріпаку, і до того моменту, коли він зійде на поверхню. Тобто, чи вистачить тої вологи для того, щоб це відбулося. Тому в мене неоднозначне бачення з цього приводу, але все ж таки для посіву ріпаку я б обрав би меншу висоту срізу, а для посіву яйових культур обрав би більшу висоту срізу. Окремо можна поспілкуватися з приводу очисуючих жаток, але ми розуміємо, що після очисуючої жатки ми маємо сіяти тільки дисковим сушником, тому що у анкера можуть бути великі питання. Да, при цьому мінімальний об'єм проходить через сам комбайн, мінімальний об'єм виходить на розподільник. Тому ми розуміємо, що більшість соломи залишиться на місцях. І якщо це буде посів дискової сіялки, наприклад, навесні, взагалі жодних проблем не відбудеться. Це на мою думку так. Ви можете написати своє бачення, свою думку. І також ще б хотів би, що я тут собі заміточку зробив. На що б я хотів би звернути увагу, що якщо ми плануємо сіяти прямим посівом, наприклад, навесні після збирання або пізнього попередника, неважливо пізнього попередника, наприклад, це пшениця, коли йшли дощі, ми зайшли туди комбайном і наробили колій по полю, то ми маємо розуміти, що коли нам доведеться сіяти, що питань до якості посіву буде дуже багато. Там, по-перше, буде переущільнення, по-друге, нерівномірний рельєф, який, в свою чергу, не дасть, я так вважаю, сівалки можливості гарно відпрацювати цей рельєф і витримати оптимальну глибину, задану агрономом для посіву на даному полі. Тому, збираючи свою культуру попередника, ми маємо розуміти, що і як ми будемо проводити свою посівну кампанію наступної культури. Звернути на це увагу. Я зрозумію, що сьогодні ті люди, які все ж таки кукурузу залишили в полі або збирали її недавно, наробили вже там колій, тому я б, мабуть, би все ж таки розглядав би варіант якогось обробітку ґрунту чи нарізання смуг навіть навесні,
Але все ж таки треба буде вирівняти, тому що можливості посіяти навесні прямим посівом, ну, я думаю, що будуть обмежені. І розвиток культури, яку ми потім посіємо, можуть виникнути питання, які ми, на жаль, у повегетації вже не зможемо нівелювати або скоригувати. Тому розраховую на те, що ви для себе взяли якусь цікаву інформацію з даного відео. Наступне відео буде про ущільнення ґрунта. Можливо, це буде об'єднано з аналізом ґрунту, можливо, це будуть окремі. Але поетапно ми по технології, так як я бачу технологію прямих посівів або одного тіла, або стриптіл, це вже не принципово, але так як я це бачу, я буду свої думки викладати, поки є натхнення. Якщо вас щось цікавить наперед, пишіть, коментуйте. Якщо є запитання з приводу цього відео, пишіть. Якщо буде змога, я вам відповім в коментарях або приділю уваги наступному відео вашому питанню. Тому всім пока.